Привіт усім! Мене звуть Дар'я і у цьому відео хочу поговорити з вами про вентиляцію. Безсумнівно, це важлива складова будь-якого приміщення, оскільки забезпечує свіжість повітря, видаляє зайву вологу та неприємні запахи, а також сприяє підтриманню комфортного мікроклімату. Якщо вентиляція у вашій оселі складається із дірки в стіні, прикритої декоративною решіткою, то можуть виникнути проблеми. Особливо, якщо будинок старий, а вентиляційний канал за тривалий час забився та вже не так добре виконує свої функції. Виправити цю проблему часто можна за допомогою комунальних служб. Але не завжди. Якщо прочистка вентиляційної шахти не допомогла покращити відтік повітря, то слід переходити до більш кардинальних методів. Наприклад, встановити потужний витяжний вентилятор. Саме тому в цьому відео я розповім вам про один з таких пристроїв, щоб, можливо, трішки допомогти вам з вибором. Отже, в руках у мене осьовий вентилятор Blauberg O2. Це стильний і ефективний пристрій для вентиляції приміщень, який поєднує високу продуктивність із сучасним дизайном. Цей вентилятор підходить для різних умов експлуатації завдяки широкому діапазону технічних характеристик та функцій. Встановлювати його слід виключно всередині приміщення, оскільки рекомендована температура використання цієї техніки становить від 1 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Вентилятор може бути встановлений в вентиляційний отвір діаметром 100 або 125 мм, що дозволяє легко інтегрувати його в існуючі системи вентиляції. Максимальна витрата повітря досягає 140 квадратних метрів на годину. Це означає швидке та ефективне видалення відпрацьованого повітря з приміщення. Підключення відбувається до однофазної мережі змінного струму від 100 до 240 вольт або постійного струму 12 вольт. Номінальна потужність вентилятора варіюється від 0,4 до 2,9 Вт, а максимальний струм від 0,18 до 0,4 Ампера. Blauberg O2 оснащена осьовою крильчаткою, яка забезпечує високу продуктивність при низькому рівні шуму до 28 дБ. Для порівняння, рівень шуму у бібліотеці становить приблизно 40 дБ. Тому Blauberg 02 працює дуже тихо і не заважатиме вашому комфорту, навіть якщо встановлений у спальні. Вентилятор має клас захисту IP44, що дозволяє встановлювати його в приміщеннях з високим рівнем вологості повітря. Не страшно також, якщо на корпус пристрою потраплятимуть бризки води. Обертає лопаті двигун типу DC, який є енергоефективним та має тривалий термін служби. Пристрій оснащений датчиком руху, що дозволяє автоматично вмикати вентилятор при виявленні руху в приміщенні та вбудованими датчиками вологості, світла та температури. Загалом у цьому вентиляторі є 8 режимів роботи. Під час монтажу слід обрати один з них. Робити це можна за допомогою багатопозиційного перемикача та малюсінької викрутки. В подальшому обраний режим можна буде змінити, але для цього потрібно буде знімати вентилятор зі стіни. До речі, вам не обов'язково звертатися до спеціаліста, щоб виконати монтаж вентилятора. У більшості випадків, слідуючи порадам з інструкції, ви легко впораєтесь самостійно. Отже, підводимо підсумки. Blauberg O2 не тільки забезпечує ефективну вентиляцію, також він має сучасний дизайн, що підійде для будь-якого інтер'єру. Завдяки широкому набору функцій цей вентилятор стане відмінним вибором для будь-якого приміщення, забезпечуючи комфорт та зручність у використанні. Дізнатись більше про цю модель ви, як і завжди, можете, перейшовши за посиланням у описі до відео. Діліться у коментарях своєю думкою щодо цієї техніки та пишіть про свій досвід налагодження оптимальної вентиляції вдома. А в мене на цьому все. До нових зустрічей на каналі Епіцентр!